Готель просто у багатоквартирному будинкові. У столиці мешканці новобудови обурені відверто нахабним сусідством. Підприємливі люди купили чверть квартир у будинку і влаштували там готель. І тепер мешканці, йдучи по коридору додому, минають пральні машини і покоївок, що обслуговують псевдономери. Та головне, за санітарними нормами готельна діяльність має бути ліцензованою, а ще сплачувати податки. Її не можна просто влаштувати у звичайному багатоквартирному будинку. То як так вийшло? Дмитро Литвиненко з'ясовував. Це звичайна новобудова, якщо не придивлятися. Але ось табличка на стіні, що робить споруду незвичайною. Ці люди купували квартири в будинку, але фактично живуть у готелі. Один із власників викупив багато квартир, назвав то готелем, три зірки і перестав платити комірне. Абсолютна більшість боржників – це квартири, які ось здаються через цей готель на Лук'янівці, який є нелегальним. Ось сайт, зазначено їхню адресу. Будинку, щоправда, на сайті нема, але багато фотографій, номерів. Є він на букінгу, непогана оцінка, гарне місце, привітливий персонал. Сусіди з тим персоналом хочуть зв'язатися. Йдемо на третій поверх знайомитися. Там готельна рецепція. Втім, нині нікого. Світло вимкнуте. Можна включити, давайте посидимо. Роздивляємося макети кораблів, акваріуми з рибками, диплом TripAdvisor'а, місце, де ключі лишають, і двері квартир, що стали не квартирами. Тут була трьохкімнатна квартира, вони перебудували її на декілька номерів. Добрий день. Добрий. А ви в готелі живете, так? Да? Ні. А где? А де? Давайте знайомитись, тут сусіди. Ось тут у коридорі, вочевидь, влаштували побутову кімнату. Тут стоять чотири пральні машинки. Я не маю вам що, не маю чим зайнятися, ребята. Так а ми не розуміємо, що це таке. А що таке? Ну тут готель чи не готель? Здесь обычный дом. Я живу на 16 этаже, у меня нет стиралки, мы тут стираемся и все. Правда? Да. Сусіди в шоці від того бізнесу. Кажуть, в готелі мають бути окрема територія. Це інші санітарні, протипожежні умови, свої ліфти, парковання, інженерні мережі. Він споживає купу світла, води, тепла і все то лягає на будинок. По плану має бути двокімнатна квартира. А зараз вони зробили чотири номери в цій двокімнатній квартирі. І зробили чотири санблоки. Сусіди кажуть, готельні номери тут є на кожному поверсі. Ось, наприклад, квартира 84 стала блоком 84. І тут чотири окремі номери. Двері в один відчинені. Ідемо подивитися, які тут умови. Я не думаю, що ми щось порушили, тому що фактично ж їх нема. А як їх нема, то ми нічого не порушили. Це, як я розумію, одна з кімнат великої квартири. Тут вікон немає, вентиляції немає. Та ми взагалі, як тільки заїхали, там над нами якраз є номер готелю, там нам облювали повністю весь балкон. Я чув всі звуки секса, які тільки існують, да? Їх тут дуже багато. Паті, вечірки, тобто тут люди класно відриваються, їм подобається, навіть там з пістолетом хтось щось стріляв. Але тут просто невеличка проблема, що ми тут також мешкаємо, і нам, ну, це, чесно кажучи, якийсь дискомфорт. Наразі мешканці хочуть зробити ОСББ, аби спільно тиснути на готель. Втім, і тут клопіт. У його власника дуже багато квартир. Йому належить майже чверть будинку. Зараз 19 квартир і ще п'ятеро вони беруть якби у власників в суборенду здають. Андрій каже, їхній готель працював під час карантину. Люди в'їжджали, через те навіть поліцію викликали. Втім, дільничний не зрозумів, що тут відбувається, і пішов думати. Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», СТБ.